Програма «На часі» в ефірі. Дякую, що приєднуєтесь до нашого ефіру, до нашої програми. Обговорюєте разом із нами актуальні, важливі теми. І зараз знову продовжуємо говорити про економічну ситуацію в Україні. Що нам чекати, скільки коштів буде у наших гаманцях і що на це впливає. Говоримо з нашим гостем. Це Андрій Новак, економіст. Вітаю вас, Андрій. Так, вітаю вас. Одразу хочеться почати ось такої новини. У Раду на п'ятницю кличуть Шмигаля. Нардепи хочуть заслухати інформацію щодо опалювального сезону і тарифів. Так, відповідне рішення було сьогодні ухвалене на Погоджувальній раді. Темою доповіді очільника Кабінету міністрів, серед іншого, буде опалювальний сезон і тарифна політика, як ми вже говорили. Крім того, серед основних питань доповіді буде бюджетний процес. Ну, тобто все, як на повісті, знаємо, що минулого тижня була прес-конференція Шмигаля, багато він доповідав і щодо тарифів, і щодо зарплат. На вашу думку, що от у п'ятницю почують від очільника Кабміну? Ну, те, що зараз народні депутати вимагають звіту знову прем'єр-міністра, після того, як він щойно їм же, народним депутатам, презентував проєкт бюджету на наступний рік, говорить про те, що, напевно, більшість народних депутатів не зрозуміли цього проєкту бюджету, і в них, напевно, більше запитань, ніж відповідей. І тому так, вони практично одразу за тиждень вимагають те, щоб прем'єр-міністр прийшов до Верховної Ради і, очевидно, хочуть йому задати багато запитань. У мене так само дуже багато запитань, тому що в самому проєкті бюджету закладені макропоказники, на основі яких цей бюджет побудований, закладені макропоказники, які одночасно виконати неможливо. Ні так, в економічній теорії, ні в економічній тобто практиці. Тобто вони не сходяться, ці цифри просто не збігаються. Вони не просто не збігаються, вони взаємонесумісні просто. Так. От які саме, що саме вас у доповіді прем'єр-міністра взагалі наводить на думку, що дійсно або ж не допрацювали, або не володіють інформацією, або ж дійсно не буде збігу просто цифр у бюджеті? Ну, наприклад, уряд планує на наступний рік, що в нас одночасно будуть і низькі темпи інфляції, і девальвація гривні. Так. Тобто він закладає і девальвацію гривні, і зменшення інфляції. Це є несумісно, тому що коли девальвує гривня, то перший наслідок – це збільшення темпів інфляції. Уряд закладає два взаємонесумісних показника одночасно. Наступне. Уряд закладає зменшення дефіциту бюджету, серйозне, так? І при цьому значне збільшення росту ВВП. Так. Також несумісно, тому що один з елементів збільшення темпів росту ВВП – це через збільшення дефіциту, який йде на розвиток реальних секторів економіки. При умові, що він йде, цей дефіцит, на розвиток реальних секторів економіки. Знову два показники несумісні виконувати в один період часу, в один рік. Я вже не кажу за дрібніші, ну, з точки зору макроекономіки, показники, так? Але навіть на цих фундаментальних показниках зрозуміло, що проєкт бюджету побудований не на економічній науці, не на економічних реаліях, а на якихось фантазіях. У мене таке враження, що от кожна частина Кабміну, Міністерство фінансів з одного боку, Міністерство економіки з іншого боку, інші міністерства, вони собі подали кожен свій варіант проєкту бюджету. Так. І от якась група чи якась людина просто ці свої варіанти з різних міністерств от збила в єдиний документ. Несумісні завдання, взаємні, несумісні взаємні макропоказники. Все от в один цей проєкт бюджету скинули, і ви собі приймайте його, хочете приймайте, хочете не приймайте. А як це мало бути, якби правильно було, так? Як мало бути взагалі? Ну, правильно, якщо вже так говорити, по економічній науці, по методології ведення економічної політики, бюджет країни, державний бюджет, це не є самоціль. Державний бюджет – це є інструмент реалізації якоїсь економічної стратегії, або в науці називається економічної моделі. Так от, у нас проблема в чому? От наші бюджети з року в рік – це інструмент реалізації якої стратегії? Так. Якої економічної моделі? Жодної. Тобто немає стратегії економічної моделі, до якої ми рухаємося. Звичайно. От 31-й рік незалежності у нас вже пішов, так, відсвяткували 30 років. Яку економічну модель Україна реалізує? Нема відповіді. А це означає, що всі річні бюджети, вони приймаються просто самі для себе. От скільки державі вдасться зібрати податків, мит, акцизів, так, бюджет. І фактично бюджет зводиться до розподілу цих коштів. Все. Для чого, які цілі ставляться, які завдання,
через бюджетну політику, немає нічого. Як формують бюджет на наступний рік? Взяли цьогорічний, додали до кожної статті доходів і витрат показник інфляції, десь трохи більше додали, десь трошки менше, і отак вийшов проєкт бюджету на наступний рік. Тобто, про що я говорю? Структурно, за структурою доходної частини, витратної частини, проєкт бюджету на наступний рік нічим не відрізняється від цьогорічного, як і від минулорічного, позаминулорічного. Все йде це за однаково. Це значить, що ми знову ж таки будемо стикатися з цими ж проблемами, з якими стикалися раніше. Абсолютно тому, що точно. Проект не буде реалізований, який дійсно спрямований на те, щоб показати, куди рухається, яка мета економічна. Ви абсолютно правильно це підмітили. Якщо ми не змінюємо нічого, навіть в бюджетному процесі, який є повністю контрольований урядом, ну і частково Нацбанком, якщо навіть тут те, що уряд може контролювати, він нічого не змінює, то звідки ми візьмемо зміни в економічних результатах для країни? Якщо ви нічого не міняєте взагалі, ну звідки у вас буде інший результат в 2022 році? Раптом будуть вищі темпи росту ВВП, при цьому нижчі темпи інфляції, при цьому буде ще й продовження девальвації гривні чомусь, хоча для неї немає жодних підстав зараз. Тобто я про те, що я починав. Закладаються, як і в попередні роки, взаємонесумісні показники. Потім виходить той результат, який виходить. І саме тому от ми відповідаємо на питання, чому все ж таки знову викликають Шмигаля на доповідь, так, щодо бюджету, щодо тарифів. Що тут може сказати прем'єр-міністр нового? Можливо, щось вирішили у цьому питанні? І взагалі, чи є механізми для цього? Щодо тарифів, головне питання, на яке має відповісти прем'єр-міністр, нарешті, якими будуть тарифи на цей опалювальний сезон. Тому що попередніх 3 місяці з різних джерел влади, з вуст прем'єр-міністрів, з вуст міністра, навіть з керівництва НБУ чомусь, хоча це не їхній профіль, звучать різні прогнози, якими будуть тарифи на електроенергію, на газ. Кожне відомство називало різні цифри і різне зростання в різних відсотках. Тепер, якщо депутати дійсно хочуть якоїсь конкретної відповіді, вони мають запитати прем'єр-міністра тільки одне. Конкретно назвіть тариф на електроенергію на цей опалювальний сезон, конкретно тариф на газ, плюс тарифи на так зване транспортування і перерозподіл, тому що є ціна за сам товар. Також треба, щоб ціна на товар була вказана з ПДВ, тому що нам цим теж маніпулюють. Вказують ціну без ПДВ. Вказують ціну без транспортування чи перерозподілу. А потім на виході люди в платіжках отримують зовсім інші, набагато більші суми. Тому це єдине питання, я вважаю, яке депутати повинні поставити саме по тарифах, це прем'єр-міністр має озвучити ці тарифи. Ціна на товар, на газ, на електроенергію з ПДВ, ціна на транспортування, перерозподіл з ПДВ, тобто в результаті, що, яку ціну отримає споживач. І промисловий, і побутовий. Так, а взагалі це нормальна ситуація? Так має бути, що от наносить опалювальний сезон, а з тарифами ще не визначились. Чи це помилка, недопрацювання жорстке саме уряду? Це не просто помилка, це що ви лагідно сказали. Це що ви дуже лагідно сказали. Це взагалі відсутність енергетичної політики навіть внутрішньої. Я вже не кажу там зовнішньої, там боротьба, наприклад, з Північним потоком. Навіть всередині країни уряд, не контролює ситуацію. Для чого було вводити оцей річний попередній контракт, якщо все одно майже кожного півріччя нова ціна? Ну для чого? Воно працює, цей попередній контракт? Виявляється, він не працює. Тобто навіть всередині країни уряд не контролює енергетичну політику в жодній сфері. Ні по електроенергії, ні по газу, ні по пальному. Ми бачимо, практично щодня міняються цінники на заправочних станціях. Тобто навіть внутрішня енергетична політика фактично відсутня. І знову чому? А тому що відсутня будь-яка економічна політика, навіть загальна. І коли немає загальної стратегії, то ясно, що по всіх напрямках, і енергетичні, і продовольчі, також стратегії немає. А коли немає стратегії, це жодне відомство не має плану дій і не має терміну виконання цих планів. От чому настільки шкідливим є відсутність стратегії. Ну, вибачте, ви собі уявляєте зараз роботу будь-якого підприємства без бізнес-плану. Так це одне підприємство. А тут ціла величезна економіка країни працює без плану, тобто без стратегії чи моделі розвитку. І саме тому у нас такі результати.
До речі, так, є інформація також остання, що шалений величезний ріст зарплат вплинув на величезну інфляцію, спричинив інфляцію в Україні. На вашу думку, чи і ми також, згадуючи доповідь прем'єр-міністра, так він також сказав на питання, чому так повільно і мало підвищують зарплати, буде підвищення в кінці року, 500 гривень, він це пояснив тим, що бояться спричинити шалену інфляцію, тому не підвищують людям зарплати. Як взагалі тут ви можете з економічної точки зору прокоментувати це? З економічної точки зору це навіть студент вже приблизно, ще не першого семестру, а вже десь другий семестр першого курсу, він на отакі твердження прем'єр-міністра, він просто буде сміятись. Студент. Прем'єр-міністр і голова Нацбанку причиною інфляції вказують неймовірний ріст зарплат і пенсій в Україні. По-перше, цього росту неймовірного немає, там на пару сот, а пенсіонерам на пару десятків гривень піднімають. І цікаво, як люди відчувають цей ріст поряд з ростом комуналки, з ростом цін. От власне, зарплати і пенсії ростуть на 1-2-3%. А чому реальна інфляція відбувається? А тому, що піднімають ціни і тарифи на енергоресурси, причому на всі одночасно, і на газ, і на електроенергію, і на пальне, там ріст йде цін і тарифів на 25, на 30%. Угу. Тобто, що це означає? Це причина і є інфляції, не зарплати космічні, яких нема, крім чиновників деяких, так? Причина інфляції – це росте собівартість від того, що енергоносії зростають на десятки відсотків. Коли у вас росте собівартість, то ні виробник, ні торговець, він не може працювати в мінус. Він не може ставити ціну на свій товар чи послугу нижче собівартості. Тому причина – інфляція ж має різну причину, різну природу. У нас зараз природа інфляція не в неймовірних доходах, що ми не знаємо, куди гроші дівати. У нас природа інфляція – це ріст собівартості через шалене зростання цін на енергоносії. Тому що енергоносії – обов'язкова частина собівартості всього, всіх без винятку товарів і послуг. І коли ростуть енергоносії на десятки відсотків, ясно, що це тягне ціни. Ланцюгова реакція зразу на всі товари і послуги. Так, оце причина. Чому головною причиною називає підвищення зарплат, тут питання. Це питання, людей, це можливо. Або свідоме маніпулювання, просто свідоме маніпулювання, що ми вам так піднімаємо зарплату, аж тому і так і ціни ростуть. Але, в принципі, це є свідомий обман. Обман людей для того, щоб загасити тему цін і тарифів на енергоресурси. Тому, знову ж таки, повертаючись до того, що народні депутати викликали на килим, так, прем'єр-міністра на п'ятницю, вони мають чітко запитати тарифи на цей опалювальний сезон, який почнеться там, з жовтня місяця. Чітко ціна з ПДВ, транспортування з ПДВ, перерозподіл з ПДВ. Чітка відповідь, без оцих всіх розмов навколо, там, можливо, ми розглядаємо, ми переглядаємо. Людям треба знати, і українським підприємствам треба знати, щоб вони розуміли, яка в них буде собівартість зараз в опалювальний сезон. І людям треба знати, як формувати свій сімейний бюджет. На вашу думку, якщо у прем'єр-міністра не буде чітких відповідей у п'ятницю на ці питання, які мають бути далі дії? Які взагалі мають бути далі дії, тому що багато хто прогнозує так взагалі відставку уряду, відставку Дениса Шмигаля в зв'язку з тим, що він не впорався зі своєю роботою. На вашу думку? Тут дії з двох сторін. З одного боку юридичні, так? Бюджет уряд подав перше читання, тепер Верховна Рада розглядає. Профільний комітет, не тільки профільний, тому що це бюджет, він для всіх. Так? Тобто юридичний напрямок – це розгляд бюджету у Верховній Раді, і там народні депутати, комітети, окремо народні депутати, вони мають можливість вносити пропозиції, як цей бюджет привести до реальності, опустити на нашу грішну землю, а не фантазувати. Ще й в умовах коронавірусу, ще ми не знаємо, які будуть локдауни наступного року, які вони будуть по жорсткості обмеження. А уряд фантазує, що ріст ВВП буде декілька разів вище, ніж цього року. Так от, це юридичний напрямок. Інший напрямок відповідальності – це політична відповідальність. Ви згадали, що говорять багато про відставку чи то прем'єр-міністра, чи окремих міністрів. По-перше, відставка окремих міністрів нічого не дасть по суті. Угу. Це раз. А по-друге, у нас зараз взагалі унікальний уряд. У нас вперше за 30 років незалежності України уряд, який вже другий рік працює навіть без затвердженої річної програми діяльності.
яку Верховна Рада двічі відхиляла. Тобто в мене просте питання з точки зору методології, логіки дій уряду. Діючий уряд працює на основі чого? На основі чого? Якого документу? Хоча б річної програми. Я вже не кажу за стратегію на 15-20 років. Я так розумію, що це для цього уряду взагалі недосяжні хмари. Хоча б річна програма, її навіть немає. Ну, виходить так, що працюють без програми, виходячи з ситуації. Так? По ну, ситуації. Тобто логічно бачимо. Вже. Але те і маємо. Маємо результат, власне, виходячи ну, тобто з ситуації. Тобто відсутність результату. Тобто логічно зараз, навіть в п'ятницю, народні депутати мають вимагати від уряду хоча б цієї річної програми, на виконання якої повинен бути бюджет на наступний рік. Хоча це також неправильно, тому що першим має бути те, про що я говорив, стратегія. Ну, стратегія – це мінімум 15 років. Мінімум. Інакше це вже не стратегія. А вже після цієї стратегії – річні програми, які її реалізовують поетапно. І вже на виконання цих річних програм пропонується річний бюджет. Бюджет – це інструмент виконання програм і стратегії. А в нас бюджет заради бюджету. Це неправильно і це ніколи не дасть результату для країни. Що ми і маємо? 30 років незалежності – одне і те саме. 30 років незалежності ми обговорюємо одні і ті самі економічні проблеми, незмінні на рівні плінтуса. Чому? Тому що країна досі не має економічної моделі. Я про це говорив, тільки я вже це про це говорю в медіа років 20. А візи нині там. Там. Пане Андрію, я думаю, що ну ми сподіваємося, що все ж таки ухвалять цю програму. Ми сподіваємося, що у п'ятницю все ж таки почуємо, які на нас чекають тарифи, почуємо чіткі відповіді від прем'єр-міністра. Ну а там вже будемо далі зустрічатися і обговорювати, що ми матимемо з того, і взагалі як жити далі. Я вам дякую за цей ефір. Дякую. Я нагадаю нашим глядачам, що у мене у студії був Андрій Новак, економіст. А зараз я запрошую до студії нашого другого гостя. Це Олег Петровець, політолог. Він вже заходить до нашої студії. Будемо говорити про комунальні тарифи у Києві. Будемо говорити про закон про столицю, про можливу відставку спікера парламенту. Про все це будемо говорити вже за мить. Зараз готується пан Олег до нашого ефіру. І поки що я у вас, пане Андрію, ще наостанок хочу запитати, взагалі, який прогноз ми можемо дати з приводу того і з огляду на ситуацію, з огляду зростання тарифів на комуналку. Так, ми розуміємо, що велика частина ляже на підприємства. Так, вони можуть підвищувати також вартість своїх послуг. Так, з огляду на ймовірний локдаун, взагалі, яка економічна осінь чекає на українців? Якщо ми можемо хоч щось спрогнозувати поперед шмигаля? Я можу спрогнозувати, що все це ми витримаємо, тому що ми, українці, за ці роки, і не тільки за ці роки, ми вже, напевно, виробили настільки міцний імунітет від різного роду криз, що і цю кризу, як медичну, так і економічну, я впевнений, ми все-таки подолаємо, переживемо. Але ця програма «Мінімум», чесно кажучи, я не знаю, як вам, а мені вже вона трошки набридає. Так. Я вже хочу поближче до програми «Максимум». А для програми «Максимум» треба починати з того, про що я завжди говорю. З економічної моделі розвитку країни. Тільки так. З того моменту, коли політична і бізнес-еліта України нарешті оберуть і почнуть реалізовувати певну економічну модель, тільки з того часу ми будемо йти по програмі «Максимум», а не, як зараз, задовільнятися тільки мінімальним. Так. Я думаю, що ми вас почули і зробили висновки. Найголовніше з цього, я нагадаю ще раз, Андрій Новак, економіст, був у нашій студії, а вже за мить до нас долучиться Олег Петровець, політолог. Залишайтеся, це програма «На часі». Так, ну ми повернулися, як обіцяли, не брешемо, говоримо тільки правду, а головне обговорюємо для того, щоб ви знали цю правду і знали, що відбувається насправді. Аналізуємо. Олег Петровець, політолог, вітаю вас. Доброго дня. Почати одразу хочеться, ось ми говорили щойно з Андрієм Новаком, економістом, про тарифні питання, про те, що Дениса Шмигаля викликають у п'ятницю на доповідь щодо цього. І ось тут хотілося б зачепити тарифне питання саме у тому розрізі, що центральна влада так надала повноваження місцевій владі формувати ці
тарифи і регулювати взагалі тарифи. Наскільки це було правильно і справедливо взагалі з огляду на місцеву владу і на її можливості повноваження? Ой, ви знаєте, якщо ми подивимося на дії центральної влади щодо цього питання, то є не просто нерозуміння, як далі діяти в цьому питанні, а взагалі казус, тому що де-факто нинішня ситуація ставить під серйозний зрив опалювальний сезон, який ось має початися. Чому? Всі пам'ятають обіцянку і Зеленського, і «Слуг народу» про те, що не просто будуть на тому самому рівні зафіксовані тарифи, а будуть зменшені. І це було мейнстрімом таким виборчої кампанії президента і його політичної сили до парламенту. Всі це повірили, всі проголосували. В результаті за ці 2 роки ми бачимо, що тарифи зростають. А цьогоріч, у зв'язку з тим, що Росія зробила штучний дефіцит фактично на ринку газу, і газ зростає шалено в ціні, влада побачила, що буде дуже складно стримати гнів населення України у зв'язку з невиконанням цієї обіцянки. Тому що це не просто обіцянка, це реально залізти в кишеню до кожного виборця. Тому що він зараз, згідно нових тарифних якраз от цін, буде змушений віддавати кожен українець набагато більше, ніж це було в порівнянні з минулим роком. Тому влада вдалася до такого маніпулятивного кроку, як прийняти закон, який набрав чинності в травні місяці цього року, яким перекласти, грубо кажучи, відповідальність за формування тарифів з центральної влади на місцеву владу. Таким чином, центральна влада зміщує абсолютно банально і безпринципно відповідальність свою на органи місцевої влади. І що в результаті буде? Якщо ціна буде зростати на газ, ясна річ, що це об'єктивна причина для збільшення вартості тарифів. Ну так у всьому світі працює. Так, це логічно. І якщо перекласти відповідальність на місцеву владу, то місцева влада повинна буде якимось чудом дістати, знаєте, як кажуть, кролика з шляпи або чарівним помахом палочки, зрівняти ці тарифи або тримати їх на тому рівні, як були минулого року. Ну, об'єктивно не вийде. Але фактично штучно утримувати. Так. Таким чином вони з центральної влади просто змістили відповідальність і очікують, що люди, не розібравшись, тепер підуть висловлювати негатив до мерів, до депутатів місцевих стосовно їхніх тарифних питань. Однак ми маємо чітко розуміти, і українці мають чітко розуміти, що відповідальність – це і є ціна влади. Бо люди, які йдуть до влади, вони в першу чергу беруть на себе відповідальність, що вони будуть вирішувати проблеми людей, а не перекидати їх на інших. І ми маємо розуміти, що влада в цьому питанні центральна, помиляється, зважаючи на те, що вона скине з себе це питання. Тарифи не можуть органи місцевого самоврядування своїми ресурсами утримати, тому що центральна влада не забезпечила мінімум 3 умови, для того, щоб цей опалювальний сезон не був зірваний. Я зараз їх назву. Перша умова – це якраз є той факт, що центральна влада за 2 роки своєї діяльності не зуміла все ж таки забезпечити українців українським газом. Пам'ятаєте, кожна виборча кампанія, ця тема піднімається, і всі наперекір один одному кричать про те, що це треба зробити. В результаті жодна влада цього не зробила, і ми мусимо вже тепер констатувати, що і ця влада цього не зробила. Друге – це колосальні кричущі борги перед «Нафтогазом» з боку організацій, які надають теплові послуги. Там понад 120 мільярдів гривень боргу до сих пір є перед «Нафтогазом», які не сплачені по всій Україні. Це питання не вирішено. Але це ті борги, які списали? Ні, це вони досі існують. Понад 100 мільярдів. Так, вони досі існують, ці борги. І воно не вирішено, це питання досі. І третє, надважливе питання – це надання відповідних коштів на забезпечення субсидій вразливих верств населення, для того, щоб вони могли виживати в цій країні. В будинках, в яких опалювання досі ведеться газом, люди мають розуміти, що вони, якщо вони відносяться до вразливих категорій населення, мають мати субсидію.
Але ми бачимо по факту, що центральна влада не забезпечила належної кількості коштів, щоб цих субсидій було вдосталь по Україні. Дійсно, не вистачає цих коштів. Абсолютно і, точно. Зараз запропонували 12 мільярдів виділено на субсидії, наскільки ми знаємо, з нібито бюджету, так, який, ну, була там така, нібито з дефіциту бюджету. Так? Як і Денис Шмигаль навіть говорив, що зараз мають вирішити це питання. Ну, дивіться, а ми але маємо... наскільки вистачить саме цих коштів? Це, і на всіх це чи точно вистачить? Не вистачить на всіх, тому що ми маємо розуміти, що кількість вразливих верств населення, їх дуже багато в Україні. Ну, ми маємо розуміти, що попри ті речі, які розказують там представники «Слуг народу», що жити стало краще, жити стало веселіше, насправді ж цього немає. І всі це бачать, і люди це бачать. І зростання тої мізерної кількості середньої зарплати чи тої пенсії на 200 гривень абсолютно не може покрити ті витрати, які люди стали платити набагато дорожче за комірне. Подивіться, цукор і інші супутні товари, які використовуються громадянами простими, зростали подекуди на 100% за цей період. Ну, не можна порівнювати збільшення пенсії на 200% з зростанням цін шаленим і говорити про те, що так, що людина стала жити краще. Не можна такого говорити. Тому влада, на жаль, банально зіскакує з взятих на себе зобов'язань під час виборчої кампанії перед народом. На жаль, це цинічно відбувається і зараз перекладається відповідальність на місцеву владу. Так, і ось тут хотілося б, пане Олеже, хотілося б сказати, так, вже переклали відповідальність, і зараз має з цим жити і щось робити місцева влада. От якщо ми говоримо про столицю, так, я знаю, що якось там вирішилось це питання, для людей залишили тариф, який був, але переклали, збільшили його для підприємств. Це правда? Дивіться, на нинішній ситуації, чим ближче до опалювального сезону, ясна річ, що органи місцевого самоврядування і Київ, зокрема, починає якимось чином вживати заходів, щоб викрутитися з тої крайніх ситуації, заходів, так, які тільки можна вживати. В яких так поставили по факту Кабмін і Верховна Рада, всі органи місцевого самоврядування по всій Україні. Що робить Київ, наприклад, стосовно того ж самого газу власного видобутку? Київ звернувся до суду, не просто говорячи, а вже звернувся по факту до суду, для того, щоб в судовому процесі доводити факт, що українського газу, який видобуває наші компанії, вистачає для громадян усіх нашого населення фактично. І в даному випадку ми через суд Київ буде доводити це і будемо бачити, що як будуть ці речі спростовувати і вибирати відповідні доказову базу опоненти, стосовно яких поданий позов. Тобто в даному випадку ми будемо через суд доводити факт, що все ж таки має бути український газ власного видобутку наданий населенню. Цього не робили раніше, і я знаю, що це дуже такий потужний крок, який дасть можливість, тобто, в перспективі все ж таки... Тобто закцентували увагу так не на відмовки, а на першу причину, чому абсолютно виникла точно така ситуація. Абсолютно точно. Правильно. І чим ближче до опалювального сезону, ми розуміємо, що треба буде вживати економічних запобіжників щодо все-таки фіксації цього тарифу, щоб він не збільшувався. Хоча, де-факто, ще літом була видна ситуація, до чого все йде. І ще літом в КМДА декларували про те, що буде часткове збільшення тарифів. Ну, об'єктивно, не можна прив'язати тарифи, попри те, що там влада говорить, що не буде збільшуватися і так далі, коли ціна за газ збільшилася на європейському ринку практично вдвічі. Ну, це треба розуміти однозначно. І це ще навіть цієї ціни збільшення не було, і вже КМДА говорила про те, що буде збільшення цих тарифів. Але зверніть увагу на цинізм центральної влади. Уряд умисно, виступаючи публічно, говорить, що ціни не будуть збільшуватися і так далі. Хоча розуміє, що об'єктивно повинен бути, буде збільшуватися тариф у зв'язку з економічною складовою газу. І таким чином, цинічно прикриваючи себе, уряд киває на органи місцевого самоврядування, що йдіть, мов, люди там, розбирайтеся. І, на жаль, я передбачаю, що соціальне невдоволення цієї осені людей буде надзвичайно серйозним. І цей виклик дуже тяжко буде переживати центральна влада, тому що людям вже урвався терпець, вони не бачать покращення за цих два роки влади, і вони розуміють, що тарифи ще будуть збільшуватися. І люди ще фактично зараз, от як ми вже говорили, фактично не знають, яка насправді буде платіжка. Абсолютно такий, який, точно. Тариф. Тобто... Хтось говорить одне, хтось інше, і просто, ну, всі сидять зараз і в очікуванні. Так, сюрпризу. І основні хвилювання, я передбачаю, що почнуться якраз з отриманням першої платіжки,
коли почнеться опалювальний сезон, а судячи по погоді, він може початися дуже рано, тому що температурні показники бачите самі, які зараз. Так, до речі, середня добова 8 градусів, ось уже, в принципі, так, буде, якщо так. Ми подивимось на прогноз погоди на наступний тиждень, але, можливо, там будуть говорити, що ще буде бабине літо, як завжди, там десь... Синоптики також допомагають у газових питаннях, але не хотілося б сподіватися лише на погоду. Це так? Точно, однозначно, так. Ну, ми маємо також бачити ситуацію і дивитися в корінь основної проблеми. Абсолютно точно, як говорите ви, щоб не боротися з причиною, а треба боротися якраз з, точніше, не з наслідками боротися, а боротися з першопричиною, чому така ситуація виникла. І треба розуміти, що нинішня ситуація, наприклад, в «Нафтогазі», вона також викликає занепокоєння стосовно, зокрема, того ж самого реформи державного управління і корпоративного управління. До прикладу, ви пам'ятаєте, що було створені наглядові ради, де контроль за діяльністю відповідних державних підприємств, в тому числі і «Нафтогазу», здійснюється на основі колективного впливу наглядових рад. І ця реформа була продиктована західними партнерами. Однак зараз ми що чуємо? На тому ж форумі ЄС Вікторія Нуланд говорила відкрито про те, що українська влада робить відкат від реформ от якраз державного управління, і що це може призвести до дуже серйозних наслідків. А в розрізі того ж самого «Нафтогазу», і там вони, Бог знає, що відбувається, людина пересічна не знає, що там робиться, при таких уже серйозних сигналах наших західних партнерах, це реально може вплинути на підвищення тарифів у зв'язку з неефективною політикою роботи «Нафтогазу». Тобто, західні партнери вже кричать, що державне управління неефективне. Реформа, якою так гордиться Україна. Все одно погоджують транші, все одно погоджують цю допомогу. Але сигнали все-таки посилає. Так. І це треба розуміти і дуже вчасно розглядати. Тому що є сигнали від інших президентів країн європейських, які говорять, на жаль, про те, що реформи не такі, як бажали бути краще. І в результаті говорять про інвестиційний клімат в країні. Це, зокрема, естонська президентка, яка про це говорила. Ми маємо говорити і реагувати на такі сигнали, тому що західні партнери, вони бачать, де буде просідати політика і де треба виправляти ці речі. Якщо це вже виходить в публічну площину на такому рівні, то треба вживати заходів, щоб цього не сталося. Однозначно. І це треба говорити і на всіх телеканалах закликати владу, щоб все-таки відкат від цієї реформи не відбувся. Не відбувся. От ще хотілося б зачепити одне питання важливе. Закон про столицю. Закон про столицю, от протистояння, хочете назву, Офіс президента Віталій Кличко, там, яке вже триває близько 2 років. І взагалі зараз воно набуває нових обертів. Знову заговорили про закон про столицю. Так, чи погодять його взагалі у другому читанні? І ну, там багато дуже правок, так. На вашу думку, що дасть цей закон і взагалі, чи законний цей закон, і чи можна його погоджувати? Ну, тут просто дійсно багато дуже виникає незрозумілих речей. Ой, ми маємо також бачити послідовність відповідних дій центральної влади по відношенню, зокрема, по закону про столицю і по відношенню до керівництва столицею, зокрема, до Кличка. Таке враження, що владі нинішній засіла така імперська жилка, і що керівні особи нашої країни набралися у нашого сусіда оцих імперських замашок, що мають бути лише вони, ніхто крім них. Тому ясна річ, що є несприйняття у них Кличка як особистості, як міського голови, який вже втретє обирається підряд киянами. І є розуміння, що він може скласти їм конкуренцію в перспективі президентських виборів. Це очевидно, всі це розуміють. І ясна річ, що почалася кампанія по його, так би мовити, усуненню як конкурента, зокрема. Цей план реалізовувався, я так розумію, в 2 етапи. Першим етапом було просте антизаконне зміщення його з голови адміністрації, що в принципі, були такі спроби, і ще з самого початку, згадайте, кілька років тому, коли ще головою адміністрації був Богдан, це робилося. Так. Зараз це повторно закрутилася ця історія, і всі розуміли, що це незаконно, тому що є і рішення Конституційного суду, яке чітко говорить про тлумачення Конституції і закону про столицю, що головою адміністрації може бути обрано або призначено людину, виключно міського голову, якого обрали люди. Крапка. Все. І зловживаючи цими нормами,
Влада почала викривлювати закон і намагатися самостійно одноголосно зняти голову КМДА і призначити свого. В результаті, коли побачили, що це нереально, тому що викликає дуже багато запитань, плюс до всього зрозуміли, що європейські партнери, вони також спостерігають за цим процесом, і маємо дуже чітко розуміти, що в Кличка є дуже серйозна підтримка за кордоном. Його всі знають, його всі люблять там, з ним спілкуються напряму, і це треба також розуміти, він для них партнер. Він і для них повноцінний партнер, який так може просто взяти так, владу в свої руки. Так не вийде. Однозначно. І згадайте цей випадок, коли абсолютно безглуздий, коли з порушенням протоколу не пускали Кличка позустрічати Меркель так, безпосередньо в аеропорту. До речі, знаєте, ця ситуація теж була дуже такою показовою. Да, це такі низькі кроки, які абсолютно не красять владу в цій частині, тому що це протокол, його не можна порушувати в даному випадку. Так було спокон віків, скільки незалежна Україна, приїжджав мер столиці зустрічати таких гостей. І я думаю, що після зустрічей з Меркель, з Байденом, все ж таки нашого гаранта, він зрозумів, що краще в такий, знаєте, антизаконний, антиконституційний спосіб усунути Кличка не вдасться. І в результаті почався гратися другий сценарій, це, зокрема, закон про столицю. Я нагадаю, що цей закон лежав під сукном більше 2 років в парламенті, і він не взлетів спочатку, але зараз в екстреному порядку за нього знову взялися і почали на коліні ваяти знову нову редакцію, яка би дала можливість усунути міського голову від виконавчої гілки влади. Якщо почитати цей законопроект, який зараз де-факто вже існує в результаті там тих напрацювань, які зробив комітет, то можна прийти до купи цікавих висновків. От, наприклад, в законі говориться про те, що мер столиці буде позбавлений голосу в Київській міській раді. Це унікальна взагалі ситуація. Це вже порушення. Якщо ми цей законопроект буде проголосований в цій редакції, то ми отримуємо єдиного в Україні мера, який не має права голосу. Це нонсенс. Більше того, навіть в пояснювальній записці, якщо почитати цей законопроект, говориться, що з метою уникнення узурпації влади в Києві і так далі, цей закон нібито приймається. У мене запитання. Узурпації ким? Законно обраним мером уже тричі в столиці? І то при тому, що останнє голосування 50% плюс довіри киян. І вся влада побудована виключно на основі закону, як це було і в попередні роки. Яку узурпацію? Це дійсно наводить на різні думки. Ми розуміємо, що так, дійсно, підтримка величезна була мера Віталія Кличка, але як далі розгортатимуться події, ми можемо з вами тільки спостерігати, ви впливати, можливо, якимось чином. Я сподіваюся, що схватить Головне, щоб все було справедливо і правильно, а головне – на благо людей – киян. Я вам дякую за цю розмову. Олег Патрівець, політолог, був у нашій студії. Це програма «На часі». А ви залишайтеся з Еко-ТВ, тому що тут завжди актуально.